Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде цікава монета, яка колись мені попалась з перебору монет. Це 25 копійок 1992 року. Це не якийсь рідкісний штамп. По каталогу ІТК це різновид 1-1-ААВ, найрозповсюдженіший штамп. Але у монети є поворот малюнку аверсу відносно до реверсу, десь 20-30 градусів. Я не міряв, але поворот видно неозброєним оком. Це брак при штамповці монети. Заводський брак, і такі монети вважаються більш цінними, ніж звичайні. Чим більше поворот, тим дорожче. Найбільша вартість буде у монети з поворотом 180 градусів, і такі іноді попадаються людям. Такий брак можна зустріти як на старих монетах, так і на сучасних. Раніше, коли тільки починав збирати монети, я не звертав уваги на поворот, роздивлявся лише роки, потім почав збирати монети по штампах. Потім якось стало цікаво і передивився, мабуть, декілька кілограм дріб'язку, і попалась ось така монетка. Може, ще пару монет попадались з меншим поворотом, але їх я не відкладав. За таку монету, як у мене, навряд чи більше 20 гривень хтось дасть. Але собі в колекцію таку монету отримати приємно, тим паче з перебору. Такі самі 25 копійок, але з поворотом 180 градусів, бачив, продають за 250 гривень. Тож раджу перевіряти монети і на поворот. Може, і вам попадеться щось цікаве. Напишіть, які рідкісні монети вам попадались з обігу. Чи перевіряєте ви решту після магазину? На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.